9 у Києві, 10 у Криму, середа, 13 грудня, час новин на АТР, ви дивитеся «Заман». В студії Софія Бляєва, доброго ранку. Меджліс направив офіційне звернення в ПАРЄ, аби не допустити повернення до її складу російської делегації. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Меджлісу Рефат Чубаров. За його словами, Кремль нині активізував всі явні і приховані важелі впливу на європейських політиків, аби відновити спочатку наступного року повноваження своїх представників в ПАРЄ. Саме тому Меджліс вирішив негайно звернутися до президента і депутатів членів ПАРЄ, а також до Генсека Ради Європи. Окрім того, наголосив Чубаров, сьогодні його заступник Ахтем Чийгоз навідується до Страсбурга, аби особисто озвучити позицію Меджлісу у цьому питанні. Утиски кримських татар і свавілля окупаційної влади у Криму. Про це знову говорили у Києві. В американському домі відбувся перший в Україні захід з нагоди 70-ї річниці загальної декларації прав людини. Серед запрошених гостей були і лідер кримських татар Мустафа Джемілєв, і заступники голови Меджлісу Ахтем Чийгоз та Ельмі Умеров. Обшуки, викрадення, арешти і тортури. Та Кремль чинить з усіма незгодними з анексією Криму. Про це заявила посол США в Україні Марія Йованович під час свого виступу в американському домі. Там відбувся перший із українських заходів, присвячених річниці загальної декларації прав людини. Її рівно 70 років тому ухвалила Генеральна асамблея ООН. Російські спецслужби розвернули широкомасштабну кампанію запугування для подавлення любого несогласия с оккупацией. Их тактика включает убийства, похищения, нападения, исчезновения. Серед запрошених гостей в американському домі були лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, а також заступники глави Меджлісу Ельмі Умеров та Ахтем Чийгоз. Всі троє – колишні політв'язні. Про порушення прав людини в Криму вони знають не з чуток. Ми за кілька років до окупації шутили, що при Україні нам не світить сидіти в тюрмі, от бути тим таким от показательним борцом, як Мустафа, тому що нас не посадять. И 10 декабря мы каждый год выходили и говорили о таких правах, как на землю, за язык. О чем мы сейчас говорим в Крыму? Ніхто не може бути підданий довільному арешту, затриманню або вигнанню. Це слова з 9 статті Загальної декларації прав людини. Але його та решту прав, зафіксованих у міжнародному документі, систематично порушують кримські окупанти. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв переконаний, ситуацію може змінити лише деокупація півострова. Нужно послідовно і масштабно везде інформувати людей о том, що в якому состоянии оказался народ в оккупированном Криму. Люди должны понимать, что у жителей Крыма в условиях оккупации нет будущего, не только у кримських татар. Джемілєв, Чийгоз та Умеров знову закликали світову спільноту не припиняти тиск на Росію, аби Крим нарешті повернувся додому, в Україну. За даними моніторингової місії ООН, лише за останні 3 місяці на окупованому півострові російські силовики заарештували півсотні кримських татар. Оксана Гуцул, Асан Емінов, Заман, АТР. Адвокати Володимира Балуха спробують оскаржити його запобіжний захід, домашній арешт. Апеляцію сьогодні має розглянути підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму. Український активіст Володимир Балух, який майже рік провів у СІЗО, за сфабрикованими звинуваченнями з 1 грудня перебуває під домашнім арештом. Йому заборонили залишати житло, спілкуватися зі свідками та користуватися інтернетом та поштою. А вже завтра справу Балуха знову спробує розглянути Роздольницький райсуд. Українця затримали рік тому. ФСБ закидає йому зберігання патронів та тротилових шашок. Правозахисники переконані, справжня причина арешту – проукраїнська позиція Володимира Балуха. Йому вже виносили вирок, але потім скасували і справу відправили на повторний розгляд.
В окупованому Криму продовжили арешт Геннадію Лімешку, якого російська ФСБ називає агентом СБУ. Підконтрольний Росії Київський районний суд Сімферополя залишив українця під вартою до 12 лютого наступного року. Геннадія Лімешка російські силовики затримали в анексованому Криму у серпні. Його звинуватили у начебто підготовці диверсії на півострові. ФСБ оприлюднила відео арешту українця і допиту із нібито його зізнанням, що він працював на Службу безпеки України. У відповідь українські силовики назвали це черговою провокацією російського ФСБ. Справа про смертельну ДТП у Харкові. Сьогодні райсуд міста переобиратиме запобіжний захід Олені Зайцевій. Термін тримання під вартою головній підозрюваній у криваві ДТП спливає 16 грудня. Тож прокуратура подала клопотання про його подовження. Нині кермувальницю «Лексуса» Олену Зайцеву тримають у СІЗО без альтернативи застави. Тож сьогодні суд вирішуватиме, чи залишиться під вартою другий, так само і другий учасник ДТП – водій «Фольксвагена» Геннадій Дронов. Термін дії його запобіжного заходу також закінчується 16 грудня. Смертельна аварія сталася у Харкові всередині жовтня. «Лексус» Зайцевої на перехресті не розминувся з «Фольксвагеном» Дронова. На місці ДТП загинули п'ятеро перехожих, шоста людина померла у шпиталі. Ще п'ятеро зазнали травм. Обмін полоненими між Україною і ОРДЛО може відбутися до 25 грудня. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела в Мінській контактній групі. Остаточні списки будуть затверджені 20 грудня. В цей день відбудеться останнє в цьому році засідання контактної групи у Мінську. 74 українських бранців мають обміняти на 306 полонених із списку бойовиків. Щоправда, у ньому досі лишається невідомою доля 30 ув'язнених, які не хочуть повертатися в окуповані Донецьк і Луганськ. До них українська сторона пропонує відправити незалежних експертів, аби ті підтвердили їхні наміри. Вашингтон хоче повернутися до питання окупації Кримом. Це дав чітко зрозуміти держсекретар США Рекс Тілерсон. Він зазначив, що зараз пріоритетним є питання припинення війни на Донбасі. Сполучені Штати не миритимуться з російським вторгненням в Україну, але водночас, за словами Рекса Тілерсона, американська влада зробить усе можливе, аби Україна повністю відновила свою територіальну цілісність, тобто повернула Крим. Ми повернемося до питання Криму. Я знаю, що президент Путін дав зрозуміти, що це обговорюватися за столом переговорів не буде. У якийсь момент буде, але зараз ми повинні зупинити насильство на сході України. 350 мільйонів доларів Києву від Вашингтона. Президент Дональд Трамп підписав оборонний бюджет США, в якому передбачені кошти для допомоги України Україні в протистоянні російській агресії. Українські дипломати зазначають, що це вперше на законодавчому рівні у США пропонують надати Україні радіолокаційні засоби протиповітряної оборони, військово-морське протимінне озброєння, а також кораблі прибережної дії і берегової охорони. Допомогти Україні у боротьбі з російською агресією може і Канада. Принаймні, її парламент закликає уряд надати Києву летальну зброю. Про це йдеться у звіті постійного комітету парламенту з питань оборони. У ньому депутати рекомендують урядовцям забезпечити Україну зброєю для захисту її суверенітету. Щоправда, за однієї умови. Україна має перед тим продемонструвати, що вона на всіх рівнях влади бореться з корупцією. Питання про подовження санкцій проти Росії розглянуть на саміті Євросоюзу. Про це заявив президент Європейської ради Дональд Туск.
Дводенний саміт ЄС стартує завтра в Брюсселі. На ньому, за словами Туска, канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Еммануель Макрон звітуватимуть про стан виконання Мінських угод. І після цього звіту учасники саміту ЄС обговорять питання подовження економічних санкцій проти Кремля. Їх запровадили ще 3 роки тому через анексію Росією Криму і розгортання конфлікту на українському Донбасі. Новий прем'єр-міністр Польщі хоче поглибити відносини з Україною. Матеуш Моравецький заявив, що Варшава планує повернутися до стратегічного партнерства з Києвом. І сьогодні у Харкові відбудеться зустріч президентів України та Польщі. Основною темою переговорів Петра Порошенка і Анджея Дуди стануть стратегічні питання двостороннього політичного співробітництва, політики безпеки в контексті ситуації на сході України. В рамках візиту Дуда також зустрінеться зі спостерігачами від спеціальної моніторингової місії ОБСЄ та представниками програми розвитку ООН. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман об 11:00». Будьте за ТР.